Добрий. Ну і власне, як ви оцінюєте заяву як з боку президента адміністрації України і от з боку Трампа? Що ви можете сказати за підсумками цих переговорів? То, що Трамп помнить і підтримує Україну, хай був таким, як ми зараз вислали, ну, позитив. Ну, я не можу виділити або відмітити якесь різке змінення або відлічення між риторикою, яку Трамп использовал в ходе своей последней встречи с Порошенко несколько месяцев назад и сейчас. То есть, по сути, пока все остается на том же самом уровне, поддержка военно-техническая по линии финансовой и в части урегулирования конфликта на Донбассе. Пока все так это было. Скажите, відносно, знову ж таки, пропозиції, про яку, як наголошує президент, він писав до Організації Об'єднаних Націй ще в 2015 році щодо запровадження миротворців. Зі слів президента, США підтримують той варіант, який пропонує Україна, власне, розповсюдження миротворчої місії на всій неконтрольованій території Донбасу. Але була реакція представниці МЗС Російської Федерації Захарової, яка каже, що це все, ну, фактично, пропозиції України – це інсинуації. І далі, ніж охоронної місії ООН щодо представників ОБСЄ на межі розмежування, Россия далее не піде. Как вы это прокомментируете? Я думаю, ни для кого не секрет было и является тот факт, что Украина и Россия никогда между собой не согласуют вопрос места разграничения или места расположения миротворческого контингента, так называемого. И я думаю, что вот последние заявления и Министерства иностранных дел Украины, и Петра Порошенко, они как раз свидетельствуют об договоренности секретных, это про вновь говорили по поводу того, что якобы уже все решено и скоро будет миротворческая миссия ООН на Донбассе. Мне кажется, что на самом деле ничего, никаких договоренностей не было ни между Сурковым, ни между Волкером. И это, по сути, инициатива была Путина, так как он ее видел, я имею в виду введение миссии. И со своей стороны Петр Порошенко предложил свой вариант, который, естественно, никогда не воспримут в Кремле. Поэтому я думаю, что это абсолютно безперспективная затея. Андрію, а от відносно того спічу, який був наперед безпосередньо зустрічі, як ви оцінюєте от саму, ну от, самі виступи, зокрема Трампа, який, ну, фактично більшу частину розмови присвятив, як американський народ боровся з ураганами в різних штатах, там хвалив, ну, безпосередньо там рятувальників і тому подібне, от в присутності президента України. От як ви це все взагалі? Це нормальна ситуація, нормальна практика, коли от такі речі піднімаються от під час двосторонньої зустрічі, ну, скажімо, з країною партнером, да, если можно так сказать? Трамп фигура специфическая, и его заявлениям, я думаю, удивляться не следует и не стоит, поскольку он использует политическую риторику мастерски, и я думаю, что это абсолютно нормально для Дональда Трампа, как для президента. И удивляться этому не стоит, повторю еще раз. Скажіть, напередодні Сенат США ухвалив рішення про виділення півмільярда доларів на допомогу в оборонній сфері України. Наскільки я розумію, подібні рішення ухвалювалися останні 3 роки. Що, як буде використовуватись ця допомога? Це всі гроші, власне, безпосередньо півмільярда доларів? Чи це якась частина від цих грошей? Як, чого очікувати Україні? Я думаю, що детально питання фінансування і целевого значения подобных средств должны объяснять представители посольства США в Украине, а также Министерство обороны Украины. Но я думаю, что в значительной степени эти деньги пойдут на поддержку материально-технической базы вооруженных сил Украины. Я не исключаю, что эти деньги пойдут также на помощь в строительстве объекта в Очакове, Николаевской области. И я не исключаю, что в дальнейшем, в следующем году, сумма эта будет увеличена. Скорее всего, будет постепенно, незначительно, но постепенно увеличение финансирования помощи вооруженным силам Украины со стороны правительства США. Андрій Бузаров, політолог міжнародний, був з нами на зв'язку. Остап Єднак, народний депутат у студії. А ви як?